Із полону в лікарню. Колишнім заручникам потрібна серйозна реабілітація. З ними вже працюють медики та психологи. Цивільними опікується столичний центр профілактичної та клінічної медицини, а бійців відрядили до головного військового шпиталю. Як почуваються пацієнти, розкажуть наші кореспонденти. Іван Теренко пробув у полоні 2 роки. Бойовики звинувачували його у диверсійній діяльності. У Донецьку, як особливо небезпечного злочинця, його утримували у підвалі будівлі колишнього управління СБУ. На допитах, каже, завжди били. Зламали кілька ребер, відбили печінку. Тепер на хлопця чекає тривалий курс лікування. Там був задержаний вже їхніми спецслужбами. І збили, зламали, і відправили на УБОВ. Тапіком поб'ють. Електричеством. Івана і ще 40 звільнених з числа цивільних розмістили у центрі профілактичної клінічної медицини Державного управління справами. Палати комфортні, тут затишно і чисто. Все лікування коштом держави. Наша установа забезпечена всіми медикаментами, які необхідні, всіми спеціалістами та також там інструментальними лабораторними методами обстеження. Наразі ніхто не відмовився від обстеження і лікування. А звільнені військовослужбовці перебувають у головному військовому госпіталі. 18 – у терапевтичному відділенні, 6 – в хірургічному. Лікарі обіцяють якомога швидше повністю їх обстежити. Загальний стан всіх пацієнтів, які були вчора, сьогодні, верніше, госпіталізовані у нас, є задовільний. Вони проходять планове обстеження. Це буде 1-2 дні. Максимально швидко ми постараємося, щоб вони Новий рік зустріли з родинами, більшість з них. За словами медиків, проблеми у всіх пацієнтів різні. Їх кормили один раз в день, і з-за цього, якби, за нарушення вітамінного обміну, у них посипали зуби. Ну, плюс травми, некоторі отримали травми голови. З утра всі були осмотрені невропатологом. Тобто, це, понятне діло, із-за травм получених. Слідуючі, це були психолог. Психологічний стан, запевняють лікарі, поки що стабільний. Проблеми можуть з'явитися пізніше. Зараз вони радіють тим, що це все закінчилося, але основні переживання в них будуть попереду. Медики обіцяють, що більшість колишніх заручників Новий рік зможуть зустріти зі своїми сім'ями. Ліна Зеленська, Ігор Левинок, Сергій Єрьомінко. Новини телеканал Інтер.